Розкол у команді Трампа. CNN повідомляє про сварку двох чиновників із найближчого оточення президента. Про кого йдеться, знає Дмитро Онопченко. Як у команді Трампа-бізнесмена, так тепер уже і Трампа-президента завжди були улюбленці. Ті, кому він довіряє більше за інших. Ті, в кого завжди є прямий доступ до першої особи. І в нинішній адміністрації це дві людини – держсекретар Майк Помпео і радник з національної безпеки Джон Болтон. Про них кажуть, мовляв, це права і ліва рука президента, ті, хто проводить його політику. Але зараз, як дізналося CNN, із джерел в оточенні глави держави вони посварилися і серйозно. Люди, які зсередини бачать те, що відбувається у Білому домі, діляться з журналістами. Конфлікт не через плани або рішення. Бачення зовнішньої політики в обох чиновників практично однакове. Мовляв, проблема в іншому. Начебто Болтон постійно тягне ковдру на себе. Намагається перебрати повноваження, бути першим серед рівних. Співробітники і Білого дому, і Держдепу на умовах анонімності розповідають, напруження між двома топ-чиновниками наростало давно. То Джон Болтон у Твіттері раніше за інших про свою позицію напише, коли це ще ні з ким не узгоджено, то спробує протиснути рішення, яке в компетенції глави Держдепу. CNN наводить слова дипломата з оточення Помпео, мовляв, Болтон занадто часто розігрує себе держсекретаря. І це вже призвело до того, що на нарадах у президента дві ключові особи його команди постійно сперечаються. Проблема ще й в тому, що вони як люди абсолютно різні. Помпео стриманий і дипломатичний, а Болтон відкритий і різкий. Помпео завжди змовчить, щоб не конфліктувати публічно, а Болтон навпаки, завжди гучно висловить свою позицію, якщо, наприклад, не згоден із главою Держдепу. Помпео полюбляє проводити довгі наради, а Болтон діє інакше. Він сам на сам неофіційно зустрічається із першими особами або із президентом, аби домовитися про рішення. Останньою краплею стало те, що Болтон, маючи особисті зв'язки у спецслужбах, просто перед обговоренням у Трампа отримує найсвіжішу оперативну інформацію. І завжди більш підготовлений і поінформований, і хвалять його, а не Помпео, який насправді проводить більшу частину роботи. Але це залишається непоміченим. Конфлікт зайшов так далеко, що вже й не зрозуміло, що здатне примирити. Двох ключових чиновників, які несподівано із членів однієї команди перетворилися на суперників. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».